Добрий день! З вами Наталя Миколаївна та наші дистанційні уроки. Тема уроку – пара предметів, об'ємні фігури, куб, куля, конус. Підготовчі вправи до написання. Що ж, починаємо день навчальний. Я рада привітати вас. Нехай натхнення та бажання заходять разом з вами в клас. Давай порахуємо білочок. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 білочок. Давай порахуємо зайченят. 1 зайчик, 2 зайчики, 3 зайчики. Та ще 1, 4 зайчики. Правильно. Порахуємо кошенят. 1 кошенятко, 2, 3. Всього 3 кошенят. Геометричні фігури є образами форм навколишніх об'єктів. Вони є і в просторі: куб, куля, конус, циліндр, та в площині: круг, трикутник, чотирикутник. Порівнюючи зіставляючі предмети, ми можемо схарактеризувати їх розмір. Гра світла дає нам можливість побачити таку властивість, як колір. Навколишній світ різноманітний у своїх виявах. Об'єкти довкілля різні за формою, кольором, розміром, призначенням, матеріалом, з якого вони складаються, тощо. Які ж просторові фігури ви вже знаєте? Пригадай, яку форму має м'яч, коробка, шматок крейди, пенал чи ріжок морозива. Звичайно, м'яч має форму кулі. Коробка – це паралелепіпед або куб. Шматочок крейди – також паралелепіпед або куб. Пенал таку ж форму має. А ріжок морозива схожий на конус. Назвіть предмети, що мають форми куба. Куб – це квадратик. Квадратик, яким ми граємось, кубочок, яким ми граємося, так і гралися в дитинстві, то це якраз таки він має форму куба. Також різні коробочки мають форму куба. Скажи мені, будь ласка, що ж має форму циліндра? Форму циліндра має бочка. Форму циліндра може мати чашка. А що має форму конуса? Подумай, будь ласка. Попрацюй, чого зазвичай буває двоє. Рукавичка одна, а зазвичай рукавичок дві. Шкарпеточка одна, а зазвичай шкарпеток дві. Далі. Ковзан один, так, ковзани одні, але в нас завжди ковзани йдуть в парі. Тому ми не можемо сказати по факту ковзан один, так, тому що це одні ковзани, вони йдуть парою тільки, тому це також пара. І що в нас є ще? Є ще чоботи, так, черевички зимові. Вони також мають бути вдвох, тобто парою. Давай подивимось, які рукавички утворять пару. Ось червоні рукавички – пара. Ось помаранчеві зелені – пара. Ось сині – пара. А ось в нас двоє. Також, так? Це в нас навіть рукавички, так, з пальчиками. Їх також утворилась пара. І один фіолетово-жовто-блакитний – рукавичка залишилась без пари. Ось вона. А зараз трошки відпочинемо. Будь ласка, повторуй за героями нашої фізкульт-хвилинки.
Який предмет із посуду не має пари? Давай поглянемо. Так, перший – біла чашечка. Є. Червона чашечка та блюдечко. Є. Синя чашечка підходить до своєї тарілочки. Далі – червона-жовта чашечка має свою пару. Немає. Тільки синя-жовта чашка. Давай розглянемо далі. До кожного предмета добери фігуру, форму якої він має. Дивимось, в нас є перша фігура – це куб. Кубик Рубика має форму куба. Конус – це форма пірамідки. Далі форму кулі має апельсин або мандарин. Давай запам'ятаємо. Куб, куля, конус. Я думаю, що із садочка ти це вже знаєш. Так вдалося. Давайте розглянемо цікавинку. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Які тобі відомі об'ємні фігури? Ті, які знаходяться в просторі. Що нового дізналися сьогодні на уроці? Дякую за увагу. Ви великі молодці. Я вами дуже пишаюся.